Перевірив на міцність поліцейський «Пріус». У Рівному парубок пробігся по даху автівки патрульних. Зробив це навмисно, усе зафільмував та виклав у соцмережі. Навіщо утнув таке та як на це відреагували у поліції, розкаже Сніжана Сидорук. Зараз на поліцейську машину випрыгнув. Хлопець вискакує на багажник патрульної автівки, біжить дахом, зістрибує на капот та опиняється з іншого боку «Пріуса». Після такого трюку молодик тікає. І більше того, закликає інших повторити подвиг та оголошує челендж. Всім привіт, з вами я, Дмитрій Ільчук. Зараз ми запускаємо челендж пробіжатися по поліцейській машині. Це сталося у самісінькому центрі Рівного. Патрульні припаркували машину на вулиці Міцкевича. Кажуть, того дня прибули на виклик. Підозрюють, що телефонував їм той самий екстремал, бо дзвінок виявився хибним. Надійшло повідомлення, що невідомі особи перебувають на даху кінотеатру «Україна» і вчиняють, можливо, протиправні дії або, можливо, можуть чинити суїцид. Відповідно, відразу екіпажем з стані крайньої необхідності було залишено транспортний засіб. Патрульні зізнаються про те, що по службовому автомобілю бігали, дізналися з інтернету і показують наслідки зухвалої витівки. У «Пріусі» прогнувся дах. Як ви бачите, вигін є присутній. Це хуліганство. Уже заявили в поліції і відкрили кримінальне провадження. Запевняють, каратимуть жорстко. У його діях чітко ми вбачаємо заклик до порушення публічного порядку, безпеки, тому неприпустимі такі дії. Він понесе відповідальність відповідно до статті 296 Кримінального кодексу України. Нею передбачено відповідальність штраф у розмірі близько 17 тисяч гривень або обмеження волі на строк до 5 років. А ось і сам герой відеоролику. Хлопцеві 20 років. Він із райцентру Гоща, що на Рівненщині, ніде не працює і не навчається. Називає себе блогером. Зізнається, треш із патрульною машиною скопіював. У своєму вчинку не розкаюється. Щоправда, запевняє, повторювати трюк не буде. І нікому після спілкування з копами теж не радить. Просто хотілося зібрати багато просмотрів і хайпануть на ютубі. Це поганий дуже вчинок був. Так, я це усвідомлюю. І тоді ще усвідомлював це. Це не перше епатажне відео хлопця. Торік з друзями Дмитро зумисно стрибнув на залізничну колію перед електричкою. Схоже, після нинішнього челенджу його покарають і за попередні подвиги. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне.